Правила допомоги, яку держава надає внутрішньо переміщеним особам, час від часу змінюються. І ці зміни мають сприяти стимулу людей працювати та заробляти на життя самостійно, зазначила директорка Департаменту соціальної та сімейної політики ОВА Тетяна Дементьєва. Вона повідомила, які саме категорії ВПО можуть і далі отримувати виплати на проживання автоматично, без додаткового звернення. Це перша категорія – це пенсіонери, у яких на 1 січня 2024 року пенсія не перевищувала 9 444 гривні, тобто 4 прожиткових мінімуми. Також особам з інвалідністю першої-другої групи, дітям з інвалідністю до 18 років і хворим дітям, а також дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування. Деяким внутрішньо переміщеним особам треба звернутися з відповідною заявою. Тільки тоді надання виплат буде продовжено. Мова йде про непрацюючих осіб працездатного віку, які здійснюють догляд за дитиною до 14 років та для ряду інших категорій громадян. Для сімей, у яких виховуються троє і більше дітей віком до 18 років, для сімей, у яких у складі є непрацююча працездатна особа, яка на дату звернення за допомогою зареєструвалась у центрі зайнятості як безробітна особа або як така, що шукає роботу. Також діти, сім'ї, діти яких відвідують заклади дошкільної, шкільної, середньої освіти, професійної освіти, вищої, передвищої освіти. Є ще ряд категорій ВПО, які мають право на отримання грошової допомоги від держави. Але є й ті, хто таке право з 1 березня, згідно відповідної постанови уряду, втратив. Однак вони можуть скористуватися іншими можливостями, підкреслює Тетяна Дементьєва. Є категорії осіб, які не мають права отримувати допомогу як внутрішньо переміщена особа, але при цьому прийнятою постановою передбачено, що якщо родина не набуває права на цю виплату, вони мають право на наступний 6-місячний період звернутися як малозабезпечена сім'я. Якщо люди, які приїхали до Одеси як ВПО, вважають, що їх права порушуються, вони можуть звертатися до Ради з питань внутрішньопереміщених осіб, яка працює при обласній військовій адміністрації. Внутрішньопереміщені особи можуть до нас звертатися, якщо вони вважають, що порушені їхні права. Вже наразі є такі звернення. Якщо питання є не регіонального рівня, їх також можна виносити і на національний рівень, і вирішувати. Вже є низка питань, з якими звертаються внутрішньопереміщені особи, і над якими вже працюють члени Ради, зазначив Євген Шляхтін. Це щодо пенсійного забезпечення осіб, які не можуть підтвердити свій трудовий стаж. Це питання щодо проблемні питання щодо іпотечного кредитування для внутрішньопереміщених осіб, і також певні питання щодо соціального захисту цивільних полонених. Фахівці відзначають, що кількість людей, які підпадають під категорію внутрішньопереміщеної особи, в Одеській області в останній час зменшується.